Одразу після оголошення даних національного екзит-полу наступний голова держави повідомив, чим буде займатися першочергово на своїй посаді. Це продовження діалогу в нормандському форматі та перезавантаження мінського процесу. Також в планах внесення до Верховної Ради законопроєктів про імпічмент та скасування депутатської недоторканності. Озвучив і плани щодо скорочення штату адміністрації президента та перенесення президентського офісу, можливо, навіть на околицю столиці. Я хотів би, щоб не було трафіку в Києві, тому я хотів би знайти таке місце в Києві, а може біля Києву, щоб не було якихось там кортежей. Я хочу позбавитись в цілому від кортежей. Незадовго до другого туру Володимир Зеленський представив свою команду. До її складу ввійшли різні політики. Так, Олександр Данилюк працював в кабміні Яценюка і Гройсмана і безпосередньо займався націоналізацією Приватбанку. Відомий лікар-педіатр Євген Комаровський є радником із питань медицини. Попри поразку на виборах, залишиться в українській політиці. Петро Порошенко привітав Володимира Зеленського з перемогою та заявив, що готовий у будь-який час допомогти дієвою порадою наступному гаранту. При цьому після завершення президентської каденції перейде до опозиції до Зеленського. Наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці 5 років. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію. Незважаючи на програш, у вівторок ввечері українці прийшли та подякували Петру Порошенку за його президентську каденцію. Біля будівлі на Банковій зібрались декілька тисяч прихильників діючого голови держави. Із перемогою Володимира Зеленського привітали лідери США, Німеччини, Франції, Литви, Канади, Австрії, Європейського Союзу, Польщі, секретар НАТО, відомі політики України та світу. Привітав навіть президент-втікач Віктор Янукович. Проте його словам у Зеленського були не раді. На протяжении всей кампании команда Зеленского получала так называемую поддержку от российских пропагандистов и бывших украинских чиновников. Мы обойдемся как без этой поддержки, так и без их поздравлений. Эксперты в режиме очікування, якою буде співпраця Володимира Зеленського після інавгурації з нинішнім складом Верховної Ради. Ухвалення тих же законопроєктів про імпічмент та зняття депутатської недоторканності потребує щонайменше 226 голосів. На підтримку від коаліції не варто розраховувати. Проте й можливість розпуску парламенту маловірогідна. Не співпрацювати з парламентом, це створювати собі проблеми, грати на тому, що це не популярний орган влади, і вимагати його переобрання і ігнорувати його. Ти сам себе позбавляєш можливості за ці 6 місяців щось зробити. Питання миру на Донбасі та повернення Криму – одні з пріоритетних завдань перед президентом Зеленським. Саме до цього буде прикута найбільша увага самих же виборців, акцентують увагу політологи. Якою ціною наступному президенту вдасться повернути окуповані території України? Та чи взагалі можливо це? Питання майже риторичне. Нам треба вийти на перемир'я, яке не дозволить, щоб відбувалися якісь бойові дії, через які гинуть люди. Це, напевне, завдання номер один. Чи зможе це зробити Зеленський без, як він каже, компромісів? Не факт. Бо місяця десь 3-4 назад, я вважаю, що CNN геніально з цього приводу сказала, що ніхто в світі не знає, що зробить і буде робити Путін. Перші рішення Володимир Зеленський у якості президента зможе ухвалювати після інавгурації. Наразі точної дати входження його в статус очільника України поки немає. Проте в його штабі сподіваються, що це відбудеться не пізніше 28 травня. До того часу чинним гарантом Конституції залишається Петро Порошенко. Олександр Фефілатєв, Володимир Гросул, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Київ.